Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у нас був такий день, який можна назвати підготовчим, підготовчий щодо міжнародних заходів, які відбудуться завтра, післязавтра, ці дні. Позиція України, як і завжди, має бути почутою, тож готуємо нашу позицію так, щоб гарантовано вона прозвучала. Підготовчим був цей день і щодо більш тривалої перспективи, оборонні питання, економічні питання і те, інше з прицілом на весну цього року. Ми маємо зробити весну такою, щоб дійсно відчувалося, що Україна рухається до перемоги. Це стосується підготовки наших сил оборони, постачання зброї для нашої держави і нашої стратегічної ініціативи у війні. Будь-які намагання Росії прихопити ініціативу маємо зламати, і я впевнений, що ми це зробимо. Ворог зараз вже втрачає стільки своїх людей, стільки своїх сил, що по всій Росії скоро буде складно знайти, наприклад, морпіха. І наше завдання зробити так, щоб все менше знаходилось там і бажання утримувати в окупації українські території. Звільнення нашої землі – це мета, над реалізацією якої працюємо щодня. Провів сьогодні економічну нараду також щодо підготовки до весни. Багато питань, багато, які всі стосуються економічного відновлення України, створення економічних можливостей для наших людей і галузей. Аграрний сектор – дуже гостре питання гуманітарного розмінування землі. На рівні Кабінету міністрів України утворено міжвідомчу робочу групу, яка забезпечить активізацію цієї діяльності, очищення ґрунтів, відмін, снарядів, що не розірвалося. Уряд готує нові вагомі кроки в дерегуляції української економіки. Бізнес отримає спрощення в десятках напрямків. Це стосується скасування різних бюрократичних дозволів та ліцензій. Готуються кроки і в напрямку створення та підготовки робочих місць. Кожне робоче місце зараз в нашій країні – це допомога нашій стійкості і це шлях для повернення наших людей в Україну. Відповідні деталі будуть представлені на урядовому рівні. Звичайно, дуже змістовна розмова сьогодні відбулася і щодо євроінтеграційного напрямку. Ми робимо все, щоб підготувати старт переговорів щодо членства в ЄС. Зокрема, говорили про це під час візиту прем'єр-міністра Швеції. Саме Швеція зараз головує в Євросоюзі, і у нас є і необхідний лідерство, і необхідна воля для того, щоб вже цього року мати переговори щодо членства. Україна в цьому відчуває підтримку партнерів. Я дякую за це. Говорили також сьогодні дуже детально з паном прем'єр-міністром Швеції про подальшу оборонну допомогу, про зброю для нас, для України. Наші захисники, захисниці дуже очікують шведські арчери, одну з найсильніших артилерійських систем. І арчери точно допоможуть нашим воїнам. Говорив сьогодні з президентом Азербайджану. Подякував йому за щире бажання миру для України, за гуманітарну підтримку нашої держави і за мудрий погляд на захист міжнародного права. Домовились співпрацювати в глобальних інституціях, і як це вже стало традицією, щовечора я хочу подякувати нашим воїнам, кожному і кожній, хто своєю стійкістю, хоробрістю на передовій дозволяє нам підготувати наші наступні оборонні кроки. 54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи, 10-та окрема штурмова бригада Едельвейс. Дякую вам, хлопці, за ефективну оборону Донеччини. 25-та окрема повітряна десантна Січеславська бригада, 81-та окрема аеромобільна бригада і 95-та окрема десантно-штурмова бригада. Дякую вам, хлопці, за оборону Луганщини. Кожен день вашої оборони зараз дозволяє нам підготувати майбутнє звільнення наших міст і громад. Не можна залишити жодного шансу окупанту, всім окупантам, і ми не залишимо. Я дякую усім, хто допомагає нашій державі. Слава кожному і кожній, хто в бою. Слава Україні!